зараз ми перевіримо. Хто ми телеш нам одягав? Їду зараз. Кірського села. Запустились, есть у нас сигнал. Запустили. Я сейчас в эфире буду это там, значит, ну, все записывается. Там есть прямо видео, видишь? Либо шеи, либо поделиться. Не знаю. Прямо видео. Шея, да? Там, да, скобочки треугольные. Вот. Выбираешь размер видео. И теперь вставляешь в HTML код. Да. Да, давай. Итак, мы начинаем нашу прямую трансляцию. Сейчас активисты Южненская молодежь будут разрисовывать пасхальными рисунками проспект. Для этого подготовили специальную краску. Дети сейчас получают задания. Те, кто занимались в художественной школе, будут делать эскизы, а те, кто не имеет художественного образования, уже будут помогать разрисовывать свои рисунки. Подойдем поближе. Лариса Деменишина рассказывает, раздает задания детям. Уже начинающая, но известная художница в Южном. Недавно была и выставка учеников Жанны Рековой. Тоже. И запомнилось это мероприятие тем, что мэр города Южного Владимир Новацкий купил сразу две работы Юлины. Юлии Грачик. На нашем сайте repost.com.ua было фото, можно посмотреть. Юля, здравствуйте. Сегодня у вас какое задание, что вы будете сегодня рисовать? Я помогаю вырисовать, что ты видишь, как организовывать работу на проспекте, рисовывать пасхи. А свои авторские какие-то эскизы подготовили? А, там такие очень простенькие. Там в основном по эскизам нарисуем. Спасибо. Пані Лариса, можна вас на курс спитати? Ми зараз в прямому ефірі, попереджаю, в інтернет виходимо вперше. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію. Я знаю, що ви готували ескізи, так? Разом Юля допомагала, діти допомагали, шукали елементи писанок. Я вже просто це до купки збираю. А як ви вже бачите, як будуть вони розташовані на проспекті? Звичайно, так
ми бачимо в цілому, як це має бути, але діти дуже багато свого додають від себе, так би мовити. Ми просто дивимося, щоб це дійсно відповідало близько було до народної творчості, щоб це були якісь такі світлі елементи, наші весняні, яскраві, тому що нам хочеться, щоб наш проспект після того, як ми розмалюємо, додавав радості, якогось позитиву в життя Южного. А про по техніці можете розказати? Вони спочатку будуть крейдою чи відразу фарбами? Ні, звичайно, спочатку крейдою, так як дуже багато дітей, ви бачите, що дітей дуже багато прийшло. Спочатку крейдою зробимо розмітку, а потім по розмітці вони вже будуть йти фарбами, які не змиваються, які нам обіцяють, що цілий рік будуть стійкі і яскраві. А ви вже працювали з цією фарбою? Вже працювали. Ми біля четвертій школі, біля пам'ятника Шевченку вже зробили малюнок. І ще у нас є таке ноу-хау, новинка. Нам вчора привезли з Одеси фарба фірма «Світлячок». Фарби, які вночі світяться, які заряджаються від сонця весь день. І коли сутені, і всю ніч вони світяться. І деякі елементи ми виділимо цими фарбами. І тут на проспекті, і біля школи. Тому я думаю, що буде ще такий сюрприз. А швидко сохне фарба ця? Годину. Так як зараз сонце, вітер, то навіть трошечки швидше. Дякую. Будемо бачити дякую. Пізніше, що з цього вийде. Діти вже готуються почати роботу. Хочеться розказати ще, що є у нас система коментування. Для тих, хто зареєстрований в сети Facebook, можуть відправляти коментарі. И я их буду видеть, и, может быть, у вас возникнут какие-то вопросы, предложения, замечания. Сейчас очень ветреная погода, и, может быть, немножечко плохо слышно. Поэтому, пожалуйста, отнеситесь с пониманием к этому. Йдемо, робимо ще одну лінію, стоїмо всі разом і вже починаємо цей постір заповнювати. І давайте нам ще. Так. У нас уже три человека к нам присоединились. Очень приятно, присоединяйтесь к нашим просмотрам. И полностью вы робите оцей фрагмент. Дуже добре, все. Тоді ми зробимо ще. Все, дуже добре. Так. Дівчатка, лінія, я не бачу ні. Ноги відкрили. І малює тут оцю всю квітку. Добре? Хто волонтери, йдіть сюди. Хто цю квіточку малює? Дуже добре. Ми пішли далі, ось оцю. От у тебе інші квіточки. Значить, зараз наступні дівчатка. Кого там хвилька? У нас. У вас. Значить, ви починаєте за цим робити зараз свою хвильку. Значить, ми вам відміряємо зараз. Thank you.
ще далі. Происходит разметка территории, на которой будут располагаться рисунки. Рисунки все будут иметь пасхальную тематику. Некоторые группы уже начинают работу над своим участком. Сначала будет рисоваться мел, затем обводиться специальной краской, которая, как нам уже рассказал Лариса Деменишина, на протяжении года она сохраняется. Более того, как также рассказала нам Лариса Деменишина, один из организаторов этого проекта, вчера привезли краску, которая светится в темноте, то есть она днем набирает света на конец. И вечером она будет светиться. Очень сильный ветер, так что потерпите немножко. Наших троих зрителей мы приветствуем. Очень рады, что вы у нас здесь. Присоединяйтесь еще больше. Здесь рисуют рыбки. Здесь стали рівненько. Хто тут хоче робити таке, як підводне царство, рибка, символ життя? Зараз хто ще рибку? Руки догори. Хто рибку малює? Дуже добре. Ми робимо лінії, рухаємося далі. Наступна у нас буде пташка. Дуже добре, ставайте в лінії. Це буде ваш простір. Тут буде рибка. Ви розрахуєте собі центр. Я розрахую центр. Ви берете так, міряєте свої кроки. І потім стаєте ось так, один за одним, за ручками. І проводити лінію, так як ми тут проводили, зрозуміло, ваша команда сама займається цим шматочком. Оце ваш шматочок до рибки, зрозуміли? Так, до цієї лінії, що ми щойно зробили, це буде ваше. Все, прекрасно, тепер рухаємося далі. І ще це мало. Ти дуже добре. Хто ще? Тут бачите, дуже великий простір, вам всім вистачить роботи. Ви, в принципі, навіть всі тут можете лишитися. Дівчатка, ви хочете далі, так? Да? Ви хочете своє. Добре, тоді наступне буде ваше. Дуже добре. Добре. Стаємо лінію. Я тим вже зробила. Прекрасно. Значить, дівчата, допоможіть нам, будь ласка, зробити ще одну відмітку, а потім ви підете робити свою пташку. Добре? Ваша рука. Давай вот это вот. Берете сюда. Самое красивое, что вы делаете. Понимаю, как вы делаете.
Ви відмальовуємо вам лінію, ви з Ларисою узгоджуєте якусь одну, і це буде ваш простір. Це, в принципі, вже майже у нас скоро буде і центр, і просектор. Пані Леся, а ще ви приїдете сюди приходити? У нас в Южном это постоянное явление, поэтому придется немножечко привыкать. Я напомню, что сегодня молодежь нашего Южного решила организовать акцию по разрисовыванию, так скажем, нашего главного проспекта. Планируют это делать в виде пасхальных рисунков, которые вот уже согласовали. Каждая команда детей получила свой кусочек и определенный элемент. Сначала пишут, разрисовывают, делают эскизы мелом, затем это все будет наводиться краской, специальной краской, которая сохнет в течение часа. И пообещали организаторы, что она сохраняется в течение года. Тут у нас Даша, да? Даша, у нас нарисуй Голлик хвост. Тримай нарисунок. Все. Пішли працювати. Дашка тут. Дашка тут. Все, лишайте. На вот данный момент под рисунки распределили уже практически половину проспекта. Ну, не половину, но много. Точно было много. До половины не хватает совсем чуть-чуть. Сейчас мы пообщаемся с детьми. Как? Да, ну и хвост это и есть, это аквариум. Вот уже кто-то начал работу активно. Так, у вас самая активная работа, я так понимаю, началась. Да. Что вы рисуете, расскажите? Вот такую вот штучку. Это вы сами придумали? Нет, это нам дали. Нам дали, что рисовать, и мы рисуем. А вы занимаетесь в художественной школе или где-то? Нет, просто. Что там еще? Вам какое задание дали? Вы уже рисовали такие рисунки? Девочки, не боитесь испачкаться в краске? Нет. То вы в такой парадной форме. Вам же придется потом это рисовать красками. Вы уже пробовали? Нет, но первый раз. Все, что не пробуется. У вас сложный рисунок? Да. Это цветочек, сверху у него такой как рушник, сверху солнышко. А что означает такой рисунок?
изучали символику пасхальную? Мы ее не изучали, но мне кажется, это свет, любовь, добро. Так как рисунок тепло. Действительно очень светлый, да. Вы занимаетесь в художественной школе? Нет, ну я раньше занималась. Ага. Я нет. Работа кипит, у каждого свое задание. Почему же не получается? Да. У вас есть эскиз? Да. А вы в него смотрите, когда рисуете? Никит, что ты делаешь? Ира, да, рисунок. А вы вообще рисовали уже пасхальные рисуночки? А? Рисунки? Пасхальные еще нет. Нет? А какие рисовали? Мы нам давали семья тем. Интересно. Художники пообещали, что будут вмешиваться. Если вдруг что-то пойдет не так, то они смогут подкорректировать немножечко композицию. Теперь это похоже на рыбу. А что ваша команда рисует, ребят? Посвящена приближающимся празднику Пасхи, понедельник 21 апреля, состоится масштабное празднование у нас на площади в час дня. Программа предусмотрена для маленьких детей, для взрослых, и готовят дети танцы, представления. Репетируют. Может, кто-то уже видел, на площади происходят такие масштабные репетиции. А вот тут девочки, мальчики выбрали, по-моему, свой собственный какой-то рисунок. Если я не ошибаюсь. А что рисуете? Вы сами придумали такие? Нет.
Я знаю, что вы когда выходили, вы настояли на этом рисунке, да? Да. Почему? Потому что он более красивый. Красивый. А сможете таки намалювати? Да. Подивимося. А ви розумієте, що це буде бачити весь Южний? Так. Потім. Ходити тут, дивитися. Не боїтеся зіпсувати щось? Так, давайте... Яків Чайковський? Так. Ну, от середину так. Ну, бачите, навіть посередині трошки нижче. Відсотків там 40 знизу. А що вони нам дали? Ну, а це вже доповнюючі зимки, напевно, ті, що будуть навколо басейну. Як я зрозумів. Зараз я щось на роботу зробив. Тоді треба трохи... Навіть маленькі діточки долучаються до такої акції. Тому нічого не дають малювати. Комітет збирається. Черга на прийом. Ми осваюємо технологію стрімів. І чат, і ще, чекайте, чекайте, і ще два ще. Пытаюсь перевірити чат, в котором нет сообщення. Я вже вижу. Я напоминаю, что это наша первая прямая трансляция. Выбрали позитивный объект для нашего первого стрима. Если не все получается так, как бы хотелось бы, то мы будем совершенствоваться, конечно, в этом. Но с вашей помощью, конечно. Сейчас я вижу, что у нас 3 человека смотрят наш стрим. Хотелось бы услышать замечания, предложения, может быть, какие-то советы, если они
сомнения есть, то, пожалуйста, пишите в нашем ВКонтакте, в Фейсбуке, или можно прямо здесь, в чате. Расширяются еще активисты дальше. Захватывают территорию рисунками. Уже в эфире более чем полчаса. Очень сложно смотреть в экран телефона на солнце. Если кто-то знает, что такое сенсорный экран телефона на солнце, то поймет, конечно. Поэтому если что-то не так, то извиняйте. Дети полностью сами распределяют с позицию рисунка, ориентируются на том участке, который им был отведен. Не боятся испачкаться в краске. Я напомню, что после нанесения эскиза мелом будет наноситься краска сверху. Вот. Дети, конечно, одеты все парадно, так скажем. Наверняка придут домой многие с отметками, так сказать. Детям уже нравится. Даже без краски. Присоединился к нам в
мы вас приветствуем, очень рады вас видеть. Пожалуйста, подписывайтесь на наш канал. Это только начало, должно быть. Дальше будет интересно. Организаторы распределили для каждой группы детей определенный сегмент, который они должны разрисовать конкретным рисунком, которым им выдали. В целом это все должно напоминать большой рушник пасхальный. Краски будут яркими, цветными. Можете зайти на наш сайт Repost, посмотреть материал вчерашнего дня о том, как планируют, как оно будет выглядеть в итоге, потому что в 4-й школе двор уже оформлен в этом виде. Только в этот раз здесь, как нам сообщила Лариса Тенинишина, один из организаторов проекта, собираются добавить еще краску, которая светится в темноте, светонакопитель. Розкажіть нам, що відбулося? А, це тут просто риба така в нас, як кит вийшла, дуже величезна риба. Але як риба ще ховається порівняно з конем, якого ноги хіба як риба одна. Через це просто здивувалися, що кінь величезний має вийти. Але це дуже гарно, говоримо про те, що дуже така дитяча робота буде. Це ж були авторські поправки? Це дівчата, бачите, мені дівчата собі вирішили тут коня малювати. У них ж є маленький коник, а вони його таким собі уявляють. Ну, слава Богу, що малюють. Малювати ми вживаємо. Ви вживаєте чи малювати? Вживаємо немає. Ну от, ми чекаємо таке. Малювати не застоло. Обов'язкими кучі роботи. Раз, два, три. От, займаєте одну цю волоску. Тільки зробиться рівнішою. Вона піде. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять має бути. П'ять секторів рибини. Можна зробити більше волоску. Рисовал рыбку. Вы мальчики, да? Да. Вдвоем? Да, ты рисовал. Я рисовала. Ну и он тоже. Ну так, как рыба называется, расскажи. Тюлька. А почему тюлька? А потому что похоже. Бычок. Какой бычок? Хорошо, это. Бычок. Жираф. Да какой жираф? Конечно. Арчи. Вы же дорисовали или еще? Вже з'являються різні малюнки. Починають
вимальовуватись загальна картина. Деякі навіть здивували самих організаторів, бачите. Ось вже ми бачимо фарбу. Її привезли, відкрили і зараз почнуть, мабуть, вже використовувати. Кажуть, що це спеціальна фарба для асфальту. Це вже фарба та, якою так, будуть розписувати. Це вже частина, зараз ще довезуть, а це вже частина прибула. А вже є готові малюнки, щоб вже можна... Так, дівчатка чекають, щоб їм роздали потрібну фарбу, і вони перші намалювали, у них річковий орнамент, і вже перші почнуть зараз. А які фарби. Кольори є? Має бути жовтий, червоний, зелений, синій основний, і багато білого, білого така графіка. А та, яка світиться в темряві, вона якого кольору буде? Та, яка світиться, її вдень не буде взагалі видно, а вночі вона буде таким жовто-зеленим світлом світитися. Це сюрприз, прийдете, побачите. До кінця ту фарбу ми не подивимося, якісь елементи виділимо. Бачите, зараз люди, вони пересуваються проспектом, вони не будуть заважати? Або... Будемо просити, щоб вони переступали. Зараз треба, щоб фарба все-таки красова. Якось може частинами з одного боку намалювати, з іншого. Ми так і робимо, бачите, по всьому проспекту діти розтягнулися, малюють. У нас люди толерантні, в Южному розумні, я думаю, що будуть обходити, де будуть бачити, що фарба. Так, дякую. По крейді можна, по фарбі, я думаю, щоб самі зрозуміли. Сприяжно. А навіть і скоро зовсім. Будемо сподіватися, що швидко. Ага. А ви кажете, що ви хочете? Або Олені, хай себе візьмете. Дивіться, є варіанти, що є Олені. Тобто це дерево життя, і така каса, і Олені. Там зрічки, це елемент, і все. А тесом можете не малювати саму. Ось є... Тобто нам треба нарисувати от це, і може от це. Так. Так, можете підійти руки, ви вже можете подрошати собі. Можете цю підковку намалювати, можете. Тримайте фарбу. У нас в класі є лікрейда. Сонечко, вже пішли дівчата, закрейдити на вахті, тобі казали, треба було дочекатися пані Софії, ви вже пішли. Можете взяти... У тебе рахляк тримає. Це ваше... Там ми якраз відміряли, як ось там останні дівчатка, малюють. Так, ми відміряли і ще один шматочок, це буде вам. Вони показують, ми його міряли якраз зі мною. Добре? Я до вас зараз прийду. І саме ціне. А ви маєте ще крейдочки? Ну, нам далі так. А дітки чисто не треба, вже принесли. А там їх принесли. Так, що? Ну, хочу. Добре. Пані Лесь, а можна вас запитатися? Так. Скажіть, будь ласка, от ви вчора проводили, не вчора, декілька днів по тому проводили таку саму акцію в себе на подвір'ї. Які висновки, може, зробили, щоб перенести те саме? Що вдалося, що не вдалося, може, чи це просто було дуже, що нічого не треба було? Ні, ну чесно кажучи, що перше, найголовніше, це те, що ми коли почали малювати, всі Лариса почала малювати, і так дуже хотіли допомогти. І, чесно сказати, це дуже неприємно, це звично нам було, але нам прийшлося все-таки взяти відро з водою і воду,
тому що все-таки вони вперше це взялися. Тобто перша розмітка все-таки мається робити діти, почекайте, перша розмітка роблять дорослі. Тому, в принципі, сьогодні пані Марика взялася ніби як за основу. Так, ми допомогли їм розміряти. Але, чесно сказати, це такий процес, що ну, його і важко контролювати. І треба може давати місце, можливість дітям, хай вони самі експериментують. Тут ми думали, чесно кажучи, завчасно прийти і зробити таку основу, але в кожній команді ми дорослі по саду не встигли. Навіть і професіонали, і пані Юлія, і пані Лариса все одно не встигли. Ми запрошували ще школу мистецтв, то все-таки ми взяли дітей, які професійно займаються. Які хоч школу мистецтв, які мають фігурування, для яких це не перший раз. До кожній цій команді є люди, які займаються професійно. А є такі, що просто бажаючі. Тому це оцей ми взяли. Плюс одне, єдине, за що я, чесно кажучи, хвилююся, що ми справу довели до кінця. Тому що це тільки крейда, це азарт, але почнеться зараз та робота, вона класна, знаєте, фарбами. Залишаться перші проблеми. Десь крапнула фарба, десь щось не те, десь крива лінія, це вже видно. Але взагалом, коли ми вже бачили результат роботи, ну вийшло все одно класно. Навіть та ж сама крива лінія, але вона все одно цікава, дитяча. То мені головне, щоб дійсно дітей вийшло цей азарт, не зараз кажуть, я кажу, такі крупні масштаби, я за це, чесно кажучи, дуже хвилююся, чи не доведуть справу до кінця. Вони кажуть, так, кажуть, будемо до вечора, кажуть, будемо до вечора. Мені хотілося, щоб визначила на тренінг, ну в крайньому разі малюємо вже завтра. Я думаю, що вони почнуть, не захочуть довершити її. Більше Лариса Домінична сказала, що навіть можете написати якийсь там логотип свій, чи навіть ім'я ж це саме вималювали, і щоб, знаєте, як вже художники. Я думаю, що все-таки їх буде стимулювати, завершити. Цим я за це часом ще найбільше переживаю, що ми їх завершили. Ви так поклалися на самостійність дітей, вони самі абсолютно ескіз його розподіляють, так, самі? Ну, виходить, що пані Лариса зробила як жучок і зробила все-таки певні елементи, так, послідовність. Там пішки, там рибки, там олені, там ще щось таке. А вже так, як простір дуже великий, то діти будуть докомпоновувати. Тобто ми вже віддаємо дійсно це вже на їхні дитячі. А скажіть, будь ласка, не боїтесь критики, якщо потім почнуть люди ну, критикувати, що вони їм не подобається таке на проспекті? Ні, ну, чесно сказати, я не боюся, тому що мені здається, коли дитяча творчість, ти підходиш, воно вже автоматично, знаєте, не така неретика, що ти одразу посмикаєшся цікаво, ти сам потрапляєш в дитинство, або сам думаєш, о, я би таке, би, наприклад, зробив. Того, ну, я думаю, ні. Я думаю, знаєте, як кажуть, саме дитини говорить істина, я думаю, що дорослі були тільки тішитися. Я думаю, що це прекрасно, наше просвіт. Я чи впевнена на 100%. Тому що нас заслуга основою. А якось ми бачимо багато дуже перехожих. Перехожих будуть якось, може, фарбу перекривати, може, якісь. До речі, так, дуже добре, що ви нам нагадали, тому що справді ми, коли почнемо працювати фарбами, то на кожен цей ми хочемо зробити чергові, які виходили, які ви спілкувалися, там були їсти. І ще обіцяла нам Оля Шегіда, що Палац культури дасть нам таку стойку, що ми зможемо все-таки десь перегородити, притягнути стрічки. Добре, що ви нагадали. Так, це на те ж ми продумали, але це треба вже цим зайнятися. Добре, дякую, Оля. Дякую, дякую. Так, так. Та, до речі, це такий діти працюють з азартом, то видно. Художники від Бога,
принципе, если кто-то хочет подойти, помочь, присоединиться, то здесь всем рады, всех приглашают. Тем более, что чем больше времени проходит, тем энтузиазм детей становится меньше. А довести дело до конца надо. Самое сложное начнется, когда придется раскрашивать это все краской. Это огромная территория, практически весь проспект, половина проспекта, простите. Сейчас с нами три зрителя. Хотелось бы, конечно, больше, было и 7 максимум, но это только наше начало. Мы надеемся, что скоро наш канал станет популярным. Возможно, люди Южного привыкнут смотреть события в городе онлайн. Сегодня 18 апреля дети разрисовывают проспект пасхальной тематики. Это будут рисунки краской, которая не смывается, которая держится в течение года. Объяснили организаторы. При этом сюрпризом стало то, что краска была закуплена еще и та, которая может светиться. Спросим у жителей нашего города, как они относятся к такой инициативе. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, а как вы относитесь к тому, что у нас будет? А как вы относитесь к тому, что у нас здесь проспект будет разрисован? Это будут краски, это будет детское творчество. Отлично. Вы не против? Нет. Ну вот, южницы позитивно настроены. Некоторые стесняются. Многие не знают, что у нас идет прямая трансляция. Не привыкли еще к этому наше горожане. Наверное, странно смотреть на журналиста с телефона, правда? Здравствуй. Привет. Аня, скажи, как относишься к тому, что у нас будет вот расписана половина проспекта, это будут детские рисунки красками? Шикарно, можно было бы и весь проспект, только убирать вот этот верх страшный уже. Верх в смысле? Убрать вообще или поменять, висит, и страшно проходишь, страшно, что он упадет. У нас экономят свет во дворах, но тут это печально смотрится. А пол шикарно, на спальне можно было бы не зависеть. Дети там немножечко чего-то... Ну, один денек можно и сколько упадет.
кстати, с другой стороны с колясочкой, ничего страшного. Хорошо, спасибо. Рада, что есть позитивные отзывы такие. Мы выходим в прямом эфире. Сейчас? Да. Говорю, люди еще не привыкли. Как относитесь к творчеству детскому на проспекте? Вот стоял, хотел посмотреть, как это будет. Это будет в краске. Да? Будут разрисовывать красками. Ну, я не знаю, возможно, рисунки будут не совсем идеальные, потому что все-таки дети. А кто организатор? Это Юлия Грачик, да? Если ее отцом работает. Лариса Демянишина, Лариса Чайковская. Она тоже. Мы сейчас как прямо... отношусь? Да. Очень положительно. Пусть бы разрисовали весь проспект. Украинский фонарь. А лучше еще вот бордюры, вот те, которые бело-голубые. Там, где голубым, там надо еще просто снизу желтеньким вот провести линию. И будут они более-менее соответствовать нашим. Вот так я вот сейчас. Спасибо. Мы выходим в прямом эфире. Вы смотрите меня в прямом эфире. Мы уже в прямом эфире. Да. Наша трансляция длится уже почти час. Я думаю, что мы сделаем небольшой перерыв. Потом вернемся, когда будет уже что показать более конкретно. Что дети работают мелом пока что. Ну, когда начнется краска, то мы вернемся и обязательно покажем, расскажем, как это все будет. Напомнить, что акция заключается в том, чтобы разрисовать проспект пасхальными узорами в виде такого большого рушника. Вот. И каждой группе детей выделили определенный сегмент, территорию, чтобы они распределили сами там рисунки, которые им выдали. Вот эти рисунки они отображают. Каждый по-своему. У каждого получаются свои интересные рыбки, лошадки. Кто-то имеет художественное образование, кто-то не имеет. Дети совершенно разного возраста. Очень так с энтузиазмом отнеслись. Вот мы видим, девочка птичку рисует. Даже солнышко, рыбки. И все это будет в дальнейшем покрыто красками, специальными красками, которые будут держаться около года. Вот. Нам сообщили такое организаторы. Единственное, что придется ограничить передвижение по проспекту, пока будет сохнуть краска. Она сохнет в течение часа. Вот, видим, Лариса Демянишина проверяет, все ли заполнено, все ли правильно. Есть уже группы, которые готовы наносить краску. Ее сейчас будут разводить. Привет. Вот. А вы снимаете? Не снимаем и показываем. А? Мы снимаем и показываем. 6 у нас зрителей. Очень приятно. Здравствуйте всем. Еще хочу напомнить, что 21 апреля, в понедельник, в час дня начинается масштабная программа празднования Пасхи на площади. Там будут мероприятия как для детей, так и для взрослых. И уже готовятся дети танцевальной программой с различными развлекательными национальными мероприятиями. Так, друзья, спасибо, что вы с нами. Мы ненадолго прервемся. Проверим заряды наших батарей. А вот.
если все удачно, то продолжим опять с вами. Если вам понравится такой формат, то обязательно будем его использовать чаще, устранять свои ошибки, прислушиваться к советам. Так, спасибо.